Мої вітання. Ви дивитесь «Подільську панораму». У студії для вас працює Анна Герман та Оксана Фіновська. Далі про таке. Нещасний випадок у Хмельницькому. Під потяг потрапив військовий. Адміністративна реформа в дії. Про те, як господарюють об'єднані громади краю. Весна настала. З 27 березня українці перейдуть на літній час. Чоловіка у камуфляжній формі збив електропотяг сполученням Жмеринка-Гречани. Нещасний випадок стався на вихідні у центрі Хмельницького, поблизу Кам'янецького переїзду. У поліції кажуть, громадянин колії не переходив, а просто лежав поряд. А от чому, наразі з'ясувати неможливо. Встановлено, що в момент наїзду електропотяга чоловік лежав біля колії на відстані 30 сантиметрів, тобто він не переходив, тобто він вже був там, це темна пора доби, ймовірно, що машиніст електропотягу його просто не побачив, це відбулося не на станції, це відбулося на самій колії, тобто там освітлення немає, ніяких регульованих переходів, нічого такого. Чоловік був у військовій формі, при ньому був паспорт, тому особу потерпілого було встановлено одразу. Зараз правоохоронці встановлюють обставини подій, чи були там якісь свідки, що могли бачити, чому чоловік там перебував, тобто чи він йшов, хотів скоротити шлях і перейти не дорогу, не через міста спуститися вниз і перейти по залізничних колях, зачепився і впав. Чи, можливо, він перебував в стані алкогольного сп'яніння, це все має встановити експертиза. Стан здоров'я чоловіка оцінюється як важкий. Наразі він перебуває у реанімаційному відділенні Хмельницької обласної лікарні. Після оперативного втручання через декілька годин чоловік прийшов до тями. Відомо, що потерпілий – військовослужбовець. Відтак, за декілька днів його транспортують до Вінницького військового шпиталю для подальшого лікування. Хворий був обстежений лікарями-анестезіологом, торакальним хірургом, травматологом. Було поставлено слідуючий діагноз – закрита черепно-мозкова травма, внутрішньочерепний крововилив, закрита травма грудної клітини, перелом ребер справа з плевральними ускладненнями. Хворий був дообстежений, було проведено оперативне втручання на головному мозку, було надана допомога торакальним хірургам. Після цього хворий перебував на управляємому диханні в відділенні інтенсивної терапії. Поступово стан хворого покращився, хворий прийшов до свідомості, відключений від апарата штучної вентиляції легень. У даний час хворий в свідомості, стан його стабільно важкий. Нетверезий водій, що збив у центрі Хмельницького клумбу, вибачився перед патрульними за ганебну поведінку. Йдеться про інцидент, що стався у п'ятницю в обласному центрі. Тоді автівка з синіми номерами протаранила клумбу і протягнула її близько 200 метрів просто посеред пішохідної зони на Проскурівській. За кермом автомобіля знаходився керівник фельдсьєгерської служби Хмельницького. Посадовець поводив себе неадекватно, лаявся, не виконував вимоги патрульних та погрожував своїм вищим званням підполковника. Тож поліцейські змушені були застосувати до розбишаки кайданки, а автомобіль, що виявився службовим, евакуювали на штрафмайданчик. Пізніше у крові чиновника виявили понад 2 проміли алкоголю. За водіння у нетверезому стані, порушення правил дорожнього руху і злісну непокору правоохоронцям на підполковника склали 3 адмінпротоколи. Однак сумління все ж прокинулося. І сьогодні водій вибачився за ганебну поведінку перед працівниками поліції. Головний коп Хмельницького каже, що це вперше, коли винуватець ДТП вибачається за свої дії. Подальшу долю посадовця має визначити суд. Водій не помітив навіть того, що там він зачепив цю клумбу для квітів, і не зрозумів, чого так. Та, там, автомобіль їде не так, як зазвичай, не так, як треба. Дуже добре, що ніхто не постраждав, хоча це вже був вечір п'ятниці, там багато людей, які просто прогулювались пішки. Крові у нього було більше 2 проміли алкоголю. Було дуже приємною такою несподіванкою, що сьогодні він вибачився і попросив, щоб я передав ці вибачення там всім, хто приймав участь. Дійсно, було дуже приємно і несподівано, і це у нас такий перший випадок взагалі, що людина прийшла і вибачилась, зрозуміла, що там щось зробила не так.
Про сміливого 10-річного хлопчика з Віньковеччини далі. П'ятикласник Богдан Березюк допоміг поліцейським затримати осіб, які переховувались від суду. Хлопчик неодноразово чув від батька-правоохоронця про двох чоловіків, яких розшукували за крадіжку та за те, що не з'являлись на судові засідання. Та вирішив допомогти знайти підозрюваних. На другий день я взяв велосипеда і, катаючись по селі, я побачив їх і подзвонив до тата. І тато каже, то це вони чи не вони? Я кажу, вони. І я об'їхав їх і думав їх зловити, але в одного з них була холодна зброя сокира. І я втік, потім подзвонив до тата. Тато приїхав і їх затримав. Підозрювані переховувались у лісовій землянці, але завдяки зусиллям п'ятикласника були затримані. За його сміливий вчинок керівництво обласної поліції нагородило Богдана Березюка листом подяки. Чотири молокозаводи на Хмельниччині оштрафували за змову. Про це повідомляють в обласному відділенні антимонопольного комітету. Встановлено, що чотири підприємства, які працюють у Славутському районі, одночасно знизили закупівельні ціни на молоко. Щоправда, це ще було минулоріч. Саме стільки тривала перевірка. Одначе, факт порушення таки довели. І за такі антиконкурентні дії вони мають сплатити понад 36 тисяч гривень штрафу. Про те, як господарюють об'єднані громади краю, наш наступний сюжет. До прикладу, у Сатанівській взялися будувати центральні водогони. І це за гроші, передбачені громадам адмінреформою. Селяни вже кілька років страждають через пусті криниці. А коштів, щоб самостійно зробити централізоване водопостачання, не мають. Це і стало першочерговим завданням для новоствореної об'єднаної громади. Жителі села Клинове вже кілька років без води. Криниці, які колись були повними, зараз майже висохли. А центрального водогону, який би безперебійно постачав воду, у селі теж немає. Багато треба води, худобу тримаємо, свині, ну і стираємо її. Так, якщо треба навіть рідки поляти, то нема чим. Чи розсаду, то треба ходити попід хати або аж туди, до річки. І річка теж висихає. Селяни хотіли самотужки провести водогін, однак коли підрахували всі витрати, зрозуміли – їм це не по кишені. Друбі 15, а 20 тисяч, щоб викопав цей ескаватор. Ну, а ще до хати, а ще щочик, там ще щочка, щочик, а ще до хати, а ще ти всякі, то там купа грошей пішло. Тому змушені були прохати про допомогу місцевих владців. Ті від розмов до діла перейшли одразу після створення територіальної громади. Розмови були до нового року, ще в грудні місяці, але вже так як погодні умови були, то ми вже їздили, сйомку робили і почали вже, проєкт вже казали до кінця місяця буде готовий, до кінця березня. Далі проплачуємо за проєкт і шукаємо і цих підрядників, щоб робили воду, проводили. У скільки обійдуться роботи, стане відомо після завершення розробки проекту. Однак те, що ці гроші виділять із бюджету громади, вже визначено остаточно. Людям залишиться витратитись лише на підведення води до власних осель. Купити щотчик, якщо оптом будуть купляти, десь буде 120 гривень коштувати, а так 150 гривень. І труба там, ну я в кого є, 4-5, ну саме більше це 5 метрів буде. Це ще десь буде до 500 гривень обійдеться. Ще одна нагальна проблема – сільські дороги, а точніше – їх відсутність. На ремонт вулиць лише у Клиновому потрібні мільйони гривень. Та скарбниця громади поки що не настільки потужна. Тож наразі сатанівським чиновникам доводиться виходити зі своїх можливостей. Хоч щоб якось прояснити ситуацію, ремонтують вуличне освітлення. Гроші, а це 270 тисяч гривень, вже виділили із бюджету громади. І одночасно міркують, як роздобути кошти на ремонт доріг. Надія Драганчук, Олександр Горішевський з Городоцького району для інформаційного випуску. Ви дивитесь подільську панораму. Далі про таке. Нові обличчя у владі. Про останні кадрові призначення в обласному центрі. Весна настала. З 27 березня українці перейдуть на літній час. З книгою «У майбутнє. Як школярі області долучаються до Всеукраїнського тижня дитячого читання».
економіст з науковим ступенем розпоряджатиметься комунальним майном в обласному центрі. А департамент архітектури, містобудування та земельних ресурсів у Хмельницькій міській раді очолить колишній військовий родом з Білорусі. Цих осіб як кандидатів на посади очільників відповідних управлінь представила міська влада на громадських обговореннях. Побувала там і наша Анна Михайловська. На посаду керівника управління комунального майна в обласному центрі претендує Мирослав Трещов з Дніпропетровської області. Раніше він очолював тамтешнє управління доходів департаменту фінансів, а у Львівській обласній адміністрації свого часу працював керівником апарату. Мирослав Трещов, кандидат економічних наук, під час громадських слухань розповів, насамперед планує переглянути ставки оренди на комунальне майно в місті. Комунальне майно має приносити найбільший як фінансовий, так і соціальний внесок для громади. Комунальне майно – це матеріальна база місцевого самоврядування. Тому управління комунальним майном має базуватися на двох критеріях. Перший критерій – це найбільші доходи для бюджету. Другий критерій – це соціальна функція майна. Кандидат на посаду очільника управління комунального майна також пообіцяв налагодити і ефективний контроль за використанням майна громади. Другий претендент на крісло у владі – колишній військовий родом з Білорусі Сергій Борисюк. Йому запропонували очолити департамент архітектури, містобудування та земельних ресурсів обласного центру. За освітою Сергій Борисюк не архітектор, проте запевнив – вміє читати закони і накази, а також вчитися. Свого часу працював геодезистом на залізниці – водночас опанував професію землевпорядника. Успішно займається бізнесом. Основна задача департаменту, яку я бачу, допустимо, в роботі, ну, видите, на сьогоднішній момент убрали Дунаєвського. Дунаєвського убрали, але на його місце ми ще взагалі нікого не знайшли. І скільки я людей спрашував, ніхто не хоче йти на цю должність. Бути мальчиком для биття. Реально, він мальчик для биття був. Тобто, коли кажуть, що архітектура дала містобудівні умови, ну ніхто не розуміє, що архітектура дала дозвіл на проєкт, на розробку. Ну ніхто не розуміє про те, що будконтроль плював на ваші містобудівні умови, все, він дає дозвіл на початок будівництва, правильно, неправильно. Контролює, то не контролює, це нікому не цікаво. Жодна з представлених кандидатур на посади керівників структурних підрозділів міської ради не викликала заперечень з боку громадських активістів. Щоправда, останні відмітили формальність проведення подібних слухань. Кажуть, щоразу пропозиції громадськості залишаються непочутими. До прикладу, цього разу члени громадської ради пропонували на посаду начальника управління комунальним майном свого колегу за громадською роботою Олександра Кривого. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Ми продовжуємо інформувати про найголовніше. Цієї неділі українцям доведеться прокинутися на одну годину раніше. Традиційно в останній вихідний березня стрілки годинника переводять на годину вперед. Ми переходимо на літній час. Та чи мають вплив такі зміни на людський організм? Та що з цього приводу думають самі хмельничани? Дізнавалася Надія Куриляк. Переводити стрілки годинника запропонував Бенджамін Франклін майже 300 років тому. Однак вперше на літній час задля економії електроенергії перейшли у Великобританії, а згодом у Німеччині – лише на початку минулого століття. Нині цю ідею підтримують у понад сотні країн світу. В Україні ж свого часу довкола цього питання почали точитись дискусії. Припинити таку собі гру з часом востаннє хотіли у 2011-му. Утім, через те, що більшість європейських країн стрілки таки переводять, то напередодні Єврочемпіонату з футболу українці вкотре перейшли на літній час, а будь-які розмови з цього приводу припинили. Цьогоріч прокинутися на годину раніше нам доведеться 27 березня. Тож про те, чи легко звикнути до нового режиму, ми поцікавились у хмельничан. Мені, якщо чесно, без різниці, можу перелаштуватися на час. Тобто таке нейтральне відношення, можна сказати. А у вас? Та мені теж якось все одно. Нормально. Они только переводят. Поняли? Дурные. Діти ще спять, ані давай. Літом то це непогано, але на осінь то це трошки. На літній період воно нормально, але поки адаптуємося, перший який тиждень-два. Для роботи добре, щоб більше часу вистачає, десь щось зробити. Тим же, кому справді важко перелаштуватись на новий режим, медики радять починати звикати до переходу на літній час за 2-3 тижні до переведення годинників, аби зменшити можливий стрес для організму. Безумовно, зміна пор року впливає вже на стан будь-якої людини. В
принципі, намагалися з давніх часів узгодити якимось чином поділ доби залежно від пори року. Щодо впливу на здоров'я, ну, логіка підказує, що просто треба за деякий час до переведення годинників починати раніше лягати і раніше вставати, для того, щоб це була якась адаптація протягом кількох тижнів, а не одразу, якби одна година випадала з життя людей. Надія Куреляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Уже традиційно під час весняних канікул відбувається Всеукраїнський тиждень дитячого читання. Цьогоріч він ювілейний, аж 70-й. Мета його незмінна – популяризація друкованого слова, залучення дітей до читання, зустрічі з сучасними письменниками. Цього року загальнодержавна акція стартувала на Хмельниччині. Всеукраїнський тиждень дитячого читання відкрився в обласному академічному театрі «Ляльок» театралізованим дійством з книгою «У майбутнє». Його підготували книгозбирачі обласної дитячої бібліотеки імені Шевченка. Сьогоднішнє свято цікаве тим, що наша обласна бібліотека для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка вибрана серед усіх дитячих бібліотек України для урочистого відкриття. І після урочистого відкриття це свято буде проходити по усіх дитячих бібліотеках України. Протягом тижня юні книголюби братимуть участь у книжкових презентаціях, літературних подорожах, зустрічатимуться з місцевими письменниками. Ну що може бути прекраснішого, ніж читати книги, поринати у світ книг? А це світ чудесний, світ прекрасний, світ різноманітний. І це глибина і почуттів, і думок, і переживань. Книга, вона сама по собі має своєрідну ауру. Олександр Матросов, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Про новини спорту далі. Хмельничанин Віктор Петров здобув золото на міжнародних змаганнях з боксу. Участь у турнірі, що завершився у Кривому Розі, брали спортсмени з України, Грузії та Молдови. Представник Хмельницької школи боксу тріумфував у ваговій категорії до 64 кілограмів. У фінальному поєдинку він здолав Дмитра Галагота з Молдови з рахунком 2-1. Цей турнір став черговим етапом підготовки Віктора Петрова до ліцензійних змагань на Олімпіаду 2016. На цій інформації ми завершуємо подільську панораму. Нехай щастить!